Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковочка тактичних захисних окулярів Rock Bros, які представлені в нашому магазині в 4 кольорах: чорний, білий, червоний та синій. Чорний, білий, червоний та синій. Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас на черзі відстріл тактичних захисних окулярів Rock Bros. Ось лінзочка. Стріляти будемо з відстані 20 метрів дроб'ю. Зараз в режимі реального часу бачимо результати відстрілу. Нагадую, стріляли у тактичні окуляри Rock Bros з відстані 20 метрів дріб'ю. І ось у нас одна лінзочка відлетіла. Але що ми з вами бачимо? Дуже велика кучність, дуже багато драбинок видно, але пробиття немає. У нас немає жодної дірочки, яка сквозна. Ось результати. Самі можете побачити, що окуляри дуже добре пережили цей відстріл. Навіть ось прозора лінза. Тобто кучність там нормальна, але пробиття немає. Ось жовта. Зараз я ось так зроблю, буде краще видно. Ось. Ну, взагалі, результати бачите самі. Добрий день, шановні клієнти! Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати відстрілу тактичних окулярів Rock Bros. Отже, почнемо з цієї лінзочки. Як бачите, навіть ще сліди скотчу є. І що ми маємо? Кучність була величенька, але сквозного пробиття немає. Тобто сквозних отворів немає. З цієї сторони дуже добре це видно. Потім ось жовтенька, бачите, ось тут 4 влучання. І також жодного сквозного ураження. Ось на прозорій. Бачите, от, ці лінзи мають покриття з захистом від 4 типів променю UV, ну, ультрачервоного випромінювання UVA, UVB, UVC, UV400. І ось навіть на картинці видно, зараз я під лампою показую вам. Ось навіть драбинка потрапляла, але сквозного ураження у нас немає. Тобто всі 4 лінзи у нас дуже добре пережили відстріл. Висновки робіть самі. Вітаємо, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі огляд окулярів Rock Bros. Ця модель окулярів представлена у нас в магазині в 4 кольорах, а саме чорний, білий, червоний та синій. В них відмінність
тільки в кольорі самої ось цієї рамочки. Все інше по комплектації те саме. В цьому відео я вам покажу, як виглядає ця модель, що в комплектації, покажу, як змінювати лінзи. І взагалі детально вам розкажу про цю модель, щоб ви обрали її для себе, або можливо, ви давно цікавились, але не бачили оглядів, або, може, ви сумніваєтесь під час покупки. Ці відео ми знімаємо саме для цього. І розпочнемо з кольорів моделі. Ось є у нас модель в чорному кольорі. Ось так вона виглядає. Між ними відмінність, ну, по кольорах, де ярко ви можете побачити цей колір, там відмінність, це ось ця рамочка, вона йде просто іншого кольору. Вона є чорна, ось біла. Можете побачити тут вигравіюване маркування бренду Rockbros. Окуляри в нас оригінальні. Ось білий колір, детально вам покажу. Червоний. До речі, слід сказати, що кольори дуже приємні, кольори приглушені. От бачите, навіть на червоному кольорі ви можете побачити градієнтик з червоного і до чорного, і на дужках це видно. Взагалі окуляри стильні, навіть якщо ви ж займаєтесь там активними видами спорту і вам потрібні окуляри, або ви виконуєте тактичні завдання. Тактичні окуляри також можуть бути стильними. Вони не тільки стильні, вони ще і функціональні. Ось синій колір, на якому я сьогодні буду вам робити детальний огляд. Також можете побачити, що тут градієнт. Ось тут у нас синій, ось тут у нас чорний і так само на дужечках. При оформленні замовлення можете менеджеру вказати, який саме колір вас цікавить. Вони всі в наявності. Вказуєте, який колір потрібен, і оформлюєте замовлення. І вам прийде саме той колір, який ви замовляли. Отже, що являє собою модель цих окулярів Rockbros? Як вони взагалі виглядають? Ось такий в них вигляд. Лінза йде безрамкова. Прорезинені дужечки для того, щоб під час дощу, або якщо ви активно займаєтесь спортом і потієте, окуляри надійно сиділи на вашій голові. Також прорезинений носоупор, він не дубовий. Дуже багато клієнтів питають, чи дубовий цей носоупір. Ні, він пластичний, через що він підходить для взагалі будь-якої форми носу. Ви коли будете там певний час їх носити, ви побачите, що цей носоупор приймає форму вашого носика. Також в цих окулярах передбачена ось така прокладка. Вона потрібна для того, щоб, як я раніше вже і казала, за дужечки, так і за цю прокладочку під час дощу, коли потієте, бігаєте, виконуєте тактичні завдання на сонці, щоб під збрудом не скатувалось до вас у очі. І що ж у нас по комплектації? В комплекті у нас йде 5 лінз. По замовчуванню на кожних окулярах стоїть поляризаційна лінза. Виробник Rockbros дуже дбайливо робить ось такі наліпки. Тобто тут захист 100% від UV-променів та лінза поляризаційна. Шановні клієнти, зважайте, будь ласка, на те, що поляризаційна лінза не є захисною. Вона є захисною тільки від горизонтальних променів, від відблисків, тобто від камінців, від дрібних уламків. Вони ваші очі, на жаль, не захистять. Для цього у нас в комплекті є 4 інших лінзи. І як можна взагалі перевірити поляризаційність цієї лінзи? У нас в комплекті виробник до кожних окулярів кладе ось таку картиночку для того, щоб ви самотужки змогли вдома перевірити, чи лінза дійсно поляризаційна і як це працює. Ось так у нас виглядає з вами ця картинка. І що трапляється, коли ми вдягаємо лінзу? Можете побачити, що у нас з'являється рибка. Ось такий фокус. При отриманні замовлення обов'язково перевіряйте, передивляйтеся. Кожні окуляри у нас до кожних окулярів, які йдуть з поляризацією,
є ось такий тестер для того, щоб ви самі впевнились в тому, що поляризація дійсно є. Потім, зараз вам детально покажу окуляри. Гравіювання бренду, лазерне гравіювання, це не нанесення. Ось такі лінзочки, товщина поляризаційної лінзочки. І по лінзочках. У нас з вами йде в комплекті 4 лінзи. Лінзи полікарбонатні. Ось, бачите, вони товсті. Вони є захисними. Які лінзи у нас з вами в комплекті? Це жовта. Для чого потрібна жовта лінза? Лінза дуже класно підходить для водіїв та для тих, хто там виконує нічні операції, вечірні. Бо ця лінза, вона підвищує контрастність зображення, через що картинка стає набагато яскравішою та чіткішою. Потім у нас йде ось така холодна затемнена лінзочка. Для чого вона потрібна? Під час яркого освітлення на вулиці, теплого освітлення, вона робить картинку холоднішою, через що очі не так швидко стомлюються. До речі, можете звернути увагу, я на цій лінзі не показала, що виробник на кожній лінзі вказує, що полікарбонат і 100% захист від променів UV-400. Ось можете побачити. Потім наступна лінзочка. Вона ось така, як хамелеончик. Вона також потрібна для денного, літнього або там весняного часу, коли дуже ярке, тепле сонечко, і вам просто от сонцезахисна лінза. І остання, про неї дуже багато запитували, це лінза Polaroid. Як вона взагалі працює? Якщо ви знаходитесь у приміщенні, ця лінза стає прозорою. Якщо ви виходите на сонце, вона затемнюється. У мене зараз налаштоване світло, і ви можете побачити, що вона не прозора, вона така от затемнена. Зараз я, до прикладу, візьму з інших окулярів прозору лінзочку і покажу вам різницю. Ось, припустимо, з відстрілу ми возили окуляри Oakley. Це звичайна прозора лінза, а це лінза Polaroid. От ви можете навіть побачити, я їх дві разом ставлю. Видно, що ця лінза, вона затемнена. Потім, що у нас ще в комплектації йде? У нас йдуть діоптричні вставки в кожній, в кожному кольорі, як я казала, що комплектація однакова. І якщо у вас є вади зору, можете обирати цю модель. Сюди можна вставити ваші лінзочки і використовувати ці окуляри. Як вони взагалі вставляються? У нас ось тут з вами є віконечко, тут є кріплення. Просто ми вставляємо цю діоптричну вставочку сюди, притискаємо трошки, щоб вона стала саме, і використовуємо. Знімається вона також легко, тому окуляри абсолютно зручні у використанні. Кейс. Я на ньому трошки зупинюсь. Кейс брендований, є фірмове брендування. Ось. Кейс з карабінчиком, що дозволяє його повісити на ремінь, на рюкзак, тобто він супер зручний. Кейс жорсткий, тому якщо ви часто переміщуєтесь, бачите, я його стискаю, а всередині він як був жорстким каркасом, так і залишився.
І ми бачимо зверху прокладку, щоб окуляри ваші були цілі. І віконечка, ось такі прорізі для ваших лінзочок, що дозволяє їх дуже зручно зберігати. От, до прикладу, я вам покажу, як це взагалі от функціонально працює, бо окуляри бувають різні, і навіть якщо там, до прикладу, передбачені ці віконечка, а лінза туди просто елементарно не вставить, ну сенсу взагалі немає. А в цих окулярах і взагалі у всіх окулярах, які є у нас в магазині, ми всі їх перевіряємо, і всі вони функціональні. Тобто, якщо в них передбачені ці прорізі, ось, бачите, лінзочка одна в одну, кожна до іншої не притуляється, і можете зміло їх використовувати. Картинку для перевірки поляризації я вже вам показувала. Потім у нас є ремінець на шию для того, щоб, якщо там ви вдіваєте часто і знімаєте окуляри, вони могли просто бути на вашій шиї. Цей ремінець має фіксатор для довжини і як ним користуватися. Ось наші окуляри. Ремінець дуже зручний. Силіконові ось ці штучки, кінці кріплення. Як ми їх використовуємо? Беремо наше вушко, беремо нашу дужечку, вдіваємо, фіксуємо і носимо. Тобто вони взагалі елементарні у використанні. Ось так вдягли і потрібну довжину налаштували. Функціонально, я гадаю, так. Потім у нас в комплектації ще з вами є серветочка. Наш виробник дуже дбайливо думає про своїх клієнтів. І у кожні окулярчики він положив ось таку серветочку для того, щоб ви могли видаляти бруд з своїх лінзочок. Також в комплектації у нас з вами є ось такий синтетичний кейс. Тобто в нас в комплекті аж два кейси. Один синтетичний, інший жорсткий. Можете, от, якщо вам не потрібен весь кейс, от ви там на певному місці дислокування, вам потрібно просто перенести там з точки А в точку Б чисто окуляри без всієї комплектації, взяли окулярчики, поклали і понесли. Також окуляри мають сертифікат. Ось так він виглядає. Це оригінальні окуляри. Ну, він просто йде у нас в комплекті. Змінні дужечки. Змінні дужки ці, до речі, дуже нас радують, бо ви можете, ну, більшість дужок, які знімаються, вони знімаються зверху через голову, і застібки посередині в них немає. Але саме в цих окулярах вона є, до речі, теж брендовані. В цих окулярах, по-перше, є регулятор, ну, як і в більшості, регулятор довжини, а по-друге, що саме цікаве, вона ось так розстібається. І зараз я вам покажу, як це функціонує, як у нас замінити дужки. Ось тут збоку у нас є кріплення. Не кріплення, а кнопочка, на неї натискаєте і дужка просто знімається, просто і елементарно. І як змінюється? Тут у нас також ці ж схожі кріплення. Вставили з однієї сторони, вставили з іншої. Все. І ось тут зафіксували. В більшості окулярів ця стрічка, вона знімається через голову. Тобто ви не можете її посередині розстібнути. Але в цих окулярах, ось тут є фіксатор, просто зняли і все. І можете ось так от знімати. Взагалі вона там, ну, розщіплюється. Як у нас змінюється лінза? Ця модель є і тактичною, і спортивною, тому все для вашого комфорту виробник передбачив легкі знімні лінзочки. Зараз я вам покажу, як вони міняються. Зараз дужечки на місце вставлю. Ось.
Давайте з вами поставимо там на заміну, припустимо, ось цю холодну лінзочку. У нас є два місця кріплення, три місця, де наші окуляри фіксуються. Це по ось цим двом бокам і посередині, як ми знімаємо лінзи. З однієї сторони витягнули, з іншої сторони витягнули і посередині просто. І все. Як вставляємо лінзи? Лінзи вставляємо так само. І посередині зараз фіксуємо. Так. Полікарбонатна лінза тоненька, тому вона легше стає. Краще, звичайно, зсередини розпочати. І ось так зафіксувати. Все, лінзочка у нас замінена. І от навіть з кожною заміненою лінзою окуляри виглядають зовсім по-іншому. І які підсумки ми з вами можемо підвести? На мою особисту думку, ця модель дуже класна. Вона підходить як військовим, так і спортсменам, так і людям, які займаються страйкболом, і людям, які полюбляють рибалити. Тобто вона є супер універсальною, вона є унісекс моделлю, вона підходить як і жінкам, так і чоловікам. Тобто дуже-дуже універсальна модель. За рахунок того, що модель представлена у нас в трьох кольорах, кожен для себе може обрати будь-який колір оправи, яка йому цікава. За рахунок кількості лінз, можна взагалі для будь-якої спеціальності, для будь-якого роду військ підібрати цю модель. Окуляри захисні. Ми позиціонуємо їх як захисні, бо ми в цьому відео буде вставлено відстріл цих окулярів і побачите самі результати. Вони, як і велосипедистів, захистять від невеликих камінців, які при їзді з машин вистрілюють, так, і вони дуже будуть корисні для військових, які приймають участь в тактичних завданнях. Ну, тобто вони реально захищають. Комплектація шикарна, тобто тут і зйомні дужки, тут і два кейси, і насадочка на дужки для того, щоб на шиї носити, і п'ять змінних лінз, одна з яких поляризаційна, інша хамелеон а-ля Polaroid. Ну, тобто окуляри шикарні. Шановні клієнти, дуже вам дякуємо за перегляд. Якщо маєте якісь питання, ми з радістю вам відповімо на них у коментарях. Оформлюйте замовлення, наші консультанти, наші менеджери з радістю вас проконсультують, дадуть відповідь на будь-які ваші питання. Дякуємо вам і гарного дня!